Ще один різновид грантових взаємовідносин – це гранти, які ґрунтуються, власне, на власній ідеї, яка народилася саме в голові виконавця. І він шукає грантодавців під свою ідею. Для того, щоб зацікавити закордонні контори, які роздають гранти з такою ідеєю, треба, звісно, пройти спочатку методичні гранти, потім гранти з частковим співвиконанням, і вже тільки здобувши якийсь авторитет, якусь вагу, можна націлитись вже на такий вже торгівлю своєю ідеєю, як це можна назвати. В нас наразі з'явилися можливості виконувати такі гранти безпосередньо в країні за рахунок того, що з'явився НФД, з'явилися внутрішні гранти. І для цього потрібно, звісно, колаборація. І колаборація не тільки між лабораторіями, а навіть і між інститутами, тому що, незважаючи на те, що вже з'являється апаратура, з'являються реактиви, але їх все одно недостатньо в одній лабораторії, щоб зробити якісну роботу. І це велика така цікава авантюра – знайти співвиконавця в своїй країні, який буде також адекватним. І якщо це вдається, то тоді навіть гранти НФД можна отримувати без великих проблем. І тут ідуть назустріч вітчизняним виконавцям. І, власне, ми зараз в Інституті фізіології маємо декілька грантів НФД, як у колаборації з, скажімо, Інститутом молекулярної біології і генетики, так і в колаборації між лабораторіями, що допомагає нам рухатися вперед, отримувати реактиви, отримувати апаратуру і в перспективі виходити вже на ось ці міжнародні гранти, які, власне, і являються ціллю більшості вчених в нашій країні. Без грантів, без їх отримання, без колаборації українська наука буде позбавлена будь-якого розвитку. Намагайтеся шукати гранти, намагайтеся шукати співробітництво. Нехай щастить в цьому вам.